Швидка втомлюваність, слабкість, нестача енергії, головний біль. Якщо ці симптоми вам добре знайомі, то, ймовірно, ви маєте справу із синдромом хронічної втоми. Як з ним боротись, дізнавалась Наталя Мосійчук. Хронічна втома – це синдром 21-го сторіччя. Життя вимагає від сучасних людей бути ідеальними батьками, друзями, працівниками. Проте щоденні зусилля, вкладені в сім'ю та роботу, призводять до недосипання, постійної тривожності та депресивних думок. Втомою, особливо в еру постковіду, це просто один з найперших симптомів. Людям важко прийти в себе. Вони не можуть виходити на роботу, не можуть робити буденні справи. Вони не можуть пройтись далі, чим взагалі вони ходять. Не можуть їсти, їм важко перевертатися з боку на бік. Зараз це дуже поширена проблема. Вибирається в цілому для пацієнта, як ми розповідаємо, да, вибирається вікно їх активності. От вони встали, і, наприклад, з 9 до 11 вони можуть щось робити. Вони повинні в цей час їсти, фізично займатися, максимум бути в течії в цей період. І потім вони повинні відпочивати. Робота по 10-12 годин на добу. Саме такий графік у акторки Ірини Басараб. Про свою професію дівчина мріяла ще змалечку, тож коли отримала бажане, почала викладатись наповну. От у мене нещодавно була рекламна зйомка з раннім, дуже раннім підйомом. І це ще було таке палюче сонце і різні оці девайси, коли пускали газ. І я реально вже під кінець настільки втомилася, що я ледь не знепритомніла. Розуміючи всі нюанси своєї професії, Ірина завжди проходить обстеження та звертається до психологів. Я вчора здавала аналіз крові. Ну, я взагалі стараюся аналіз крові здавати півроку, тому що ці чекапи – це дуже, дуже важливі, щоб запобігти якійсь хворобі. Фахівці стверджують, що синдром хронічної втоми – це хвороба, що може стати причиною тривожних розладів. Розладів шлунково-кишкового тракту, серце судинної системи. За словами психологині Олени Скрипник, у випадку хронічної втоми варто звертатися до кваліфікованих спеціалістів. Проте й можна спробувати позбутися її самостійно. Якщо вже обнаружен сам факт усталості як такової, тоді є смисл перше – не обратити увагу. Второе, все-таки, наверное, как-то вслух самому себе сказать о том, что так, стоп, работа на сегодня закончилась. Но убивая себя, загоняя себя вот такой вот нездоровый ритм, мы практически обесточиваем себя. Мы лишаем себя какого-то ресурса внутреннего, какой-то внутренней силы. Ну и, соответственно, дальше, даже если мы делаем, мы тратим больше силы, это все... Результати оставляють желати лучшого. Тож, аби вберегти себе від перших симптомів хронічної втоми, лягайте спати в один і той ж самий час, бажано до 23-ї години. Перед сном відкладіть гаджети, оскільки вони посилюють втому. Краще почитайте книжку, послухайте спокійну музику або просто побудьте в тиші. Також можна почати займатися фізичними вправами та переглянути свій раціон. Тоді ви забудете, що таке хронічна втома. Наталія Мосійчук, Олександр Хан. Новини «Правда» тут.